Доброго дня, 17 година. Новоподілля, випуск новин. Служба новин Суспільного мовника продовжує розповідати про події вівторка, 30 липня. В студії ведуча Світлана Поробок. Акція з елементами арт-інсталяції відбулася сьогодні у Хмельницькому на залізничному вокзалі. Там безкоштовно демонстрували стрічку «Жінка в полоні». Заходи влаштували до Всесвітнього дня боротьби з торгівлею людьми. Про це розповіла начальник відділу соціального захисту населення Хмельницької області Любов Тимофіїв. Перша була в центрі міста Хмельницького, зараз на ЖД вокзалі, щоб попередити наших громадян та пересічних, які є гостями Хмельниччини, щоб не потрапити у ситуацію відносно протидії торгівлі людьми. Станом на сьогоднішній день в Хмельницькому області нараховується 26 людей, які офіційно набули статусу протидії торгівлі людьми. Повідомлення про вчинення крадіжки в окружній комісії 193-го виборчого округу не підтвердилось. Таку інформацію нам надала прес-секретар Головного управління Нацполіції в області Інна Глега. Нагадаю, в соцмережі з'явилося відео, де правоохоронці вчора ввечері опломбували двері комісії виборчого округу номер 193 з центром у Кам'янці-Подільському. Надійшло повідомлення, що на окружній комісії на сесії відсутня пломба, ймовірно, може бути ознакою вчинення крадіжки. На місце події виїхала слідчо-оперативна група, було повністю обстежено приміщення і сейф, присутності представників комісії, і було встановлено, що дане повідомлення не підтвердилося. Жодних ознак проникнення чи в приміщення комісії, чи в сейф немає. Літній читальний зал «Просто небо» облаштували в сквері імені Тараса Шевченка в обласному центрі. Читачів тут чекають з 11 до 15, що вівторка та що четверга. Сьогодні тут читали періодичні видання, газети та журнали. Як працює бібліотека під відкритим небом, яку організували працівники Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки, бачила Анастасія Збородова. Дар'яна Щупська вперше завітала у читальну залу у сквері міста. Для себе обрала журнал «Народна творчість та етнологія». Каже, що цікавиться українським колоритом. Мене зацікавив журнал про народну творчість, про українську культуру, тому що я ходжу на українські народні танці в студії «Козаки Поділля» і дуже люблю усе українське і етнографічне. Брати Роман та Антон Пшеничні розповідають, що читають пригодницькі романи. Серед періодичних видань їх зацікавила військова тематика та автомобільна. Бо в мене тато військовий, то цікава ця тема. Мене зацікаво вчити журнал про різні автомобілі. Катерина Антонюк, бібліотекар Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки, розповідає, що у сквері можна журнал чи книгу переглянути. Але щоб взяти її на певний час додому, потрібно бути зареєстрованим у бібліотеці. Сьогодні ми представляємо сектор періодики, це журнали, газети під журнальною парасолькою. Людина може почитати про останні події в світі, в Україні, якісь, що зараз в моді, про життя кінозірок, як вирощувати овочі і взагалі на різну тему. Читачі якого віку до вас приходять? Ну, будь-якого віку приходять. Загалом це студенти, хто пише якісь наукові роботи старшого віку. Катерина Антонюк додає, що у наступних заходах буде художня та наукова література, а також творчі майстер-класи. Працюватиме бібліотека під відкритим небом до кінця серпня. Анастасія Збродова, Володимир Зайнчуковський. Новини. Соснові ліси Національного природного парку Мале Полісся гинуть, а єдине на Хмельниччині озеро природного походження – пам'ятка природи загальнодержавного значення Святе озеро Візяславі міліє. Про це повідомив перший заступник директора, головний лісничий природного парку Олексій Більовський. Подробиці в сюжеті. Пам'ятка природи загальнодержавного значення, єдине на Хмельниччині озеро природного походження, Святе озеро біля Ізяслава міліє. За останні 5 років рівень води в ньому знизився на 1,5-2 метри. Берегова лінія перемістилася майже на 10 метрів, каже головний лісничий природного парку Олексій Більовський. За його словами, озеро живиться ґрунтовими водами, яких недостатньо для наповнення. У травні-червні цього року під час безупинних злив впродовж 3 тижнів рівень води в озері суттєво не піднявся. Було незначне підняття рівня води, буквально десь приблизно сантиметрів 15-20. В зв'язку з зниженням рівня ґрунтових вод ми можемо спостерігати тут таку картину всихання сосни звичайної.
Без достатньої кількості вологи дерева не в силі протистояти шкідникам, розмноженню яких сприяють теплі зими. Короїди атакують та з'їдають дерево за деревом. На одній сосні може бути від кількох тисяч до кількох десятків тисяч короїдів, які за один рік перетворюють сосну на сухостій. Кожного року цих шкідників більше в 300 разів. Руді дерева – уже суха деревина, каже головний лісничий. Ліс вже мертвий, тобто він вже відпрацьований шкідником, шкідник його залишив і переселився на інші здорові дерева. Методів боротьби з шкідниками є кілька, каже головний лісничий, та всі вони неефективні. Розпилення хімічних препаратів з повітря нашкодить комахам і птахам та змінить хімічний склад води. Біологічні методи не виправдалися. У 2018 році харківські вчені разом із турецькими науковцями виростили в лабораторних умовах мураху-жука для боротьби з короїдом та випустили його у природне середовище. Експеримент був невдалим. На жаль, таких дієвих методів, крім проведення рубок, на сьогодні немає. Рубати сухі й заражені шкідниками дерева доречно в період льоту короїда, каже старший науковий співробітник Національного природного парку Мале Полісся Наталія Кратасюк. Найактивніший період льоту, саме розмноження верхівкового короїда, цього шкідника, відбувається з середини весни і влітку. Боротися з ним, на жаль, в повній мірі немає змоги в лісівників, адже саме з середини весни по червень діє сезон тиші. В цей період не можна здійснювати будь-які лісівничі заходи. Сезон тиші – період гніздування птахів, розмноження тварин. В цей час діє закон про тваринний світ, і на такі дії, як вирубка лісу, потрібні дозволи Міністерства екології. Документи туди подали, та відповіді поки не отримали, каже Олексій Більовський. Потрібно змінювати санітарні правила, потрібно змінювати, вносити корективи в закон про природозаповідний фонд. Загальна площа ураження соснових насаджень в Малому Поліссі – понад 350 гектарів. У сусідньому Славутському районі – близько 800 гектарів. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини. Френс-паті відбудеться сьогодні о 19-й в обласному центрі. Вечірку вперше організовують в Хмельницькому молодіжному центрі. Про це нам повідомив директор комунальної установи Владислав Гребенюк. За його словами, у розважальній програмі будуть конкурси, знайомства з новими друзями, фотосесія та солодощі. Захід орієнтований на школярів 9-11 класів та студентів. Додає, вхід безкоштовний. Тут будуть різнопланові конкурси, тут буде виставка фотографій, тут буде запрошені гості, які будуть розповідати, які вже до нас так чи інакше приходили в якості спікерів, в якості лекторів, які, з якими можна буде поспілкуватися в такій більш неформальній атмосфері. Буде можливість так само анонсувати якісь наші майбутні заходи. Буде можливість поспілкуватися і почути думку кожного відносно роботи того самого молодіжного центру, щоб дійсно ця основа і ці стіни стали максимально дружні для молоді. От саме для цього ми збираємо таку молодіжну тусівку «День друзів» тут, в молодіжному центрі, по адресі Кам'янецька, 63. Срібло і бронзу вибороли 4 вихованки Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 у командному чемпіонаті України з веслування серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл, який відбувався в місті Дніпро. Про це повідомив тренер з веслування на байдарках та каное Микола Кушта. За його словами, Анастасія Дежицька та Тетяна Зозуля здобули срібло на дистанції 500 метрів каное двійці. Анастасія Губай та Олександра Гайдаржі стали бронзовими призерками на дистанції 200 метрів у каное двійці. Більше новин дивіться сьогодні в наших підсумкових інформаційних випусках о 19:00 та о 20:30. До зустрічі!